Вітаю вас, друзі! За минулу добу російська армія знову здобувала величні перемоги. Наприклад, російські окупанти дроном атакували маршрутку у Нікополі та вбили водія. І ще вони вдарили по торговельному центру у Павлограді. То есть вот специально огонь по гражданским объектам с нашей стороны не ведется. Країна Мерзот також била по Харкову, атакувавши житлові будинки. Внаслідок російських ударів загинули щонайменше 2 людей. Під масованою російською атакою була також Одеса та Одеська область. Росіяни запустили щонайменше 17 ракет і 90 дронів. Жодну балістичну ракету збити не вдалося. Не було чим. У той самий час деякі представники російського населення раділи тому, що вже 3 доби не палали склади компанії Wildberries. Какая-то радостная новость, реально, ребят, 3 дня, тьфу, не горит какие-то склады. Зате цієї ночі горів Белгород. Столиця Народної Республіки перебувала під масованою атакою. Белгород вновь подвергся террористическим ударам врага. Происходят масштабные повреждения. Вот в течение 1,5 часов продолжалась атака на город. Але цього, на жаль, недостатньо. Принаймні, поки Белгород взагалі існує на поверхні землі. Вночі по місту, по військових об'єктах прилітало дуже багато безпілотників, але загорілася і цивільна інфраструктура завдяки роботі російської системи ППО. Летит. Я люблю белгородское ПВО. Українські безпілотники активно працювали по тимчасово окупованому Криму, вибухи лунали у Новоросійську, а в районі Геленджика була активна двіжуха. Сегодня у нас летали ракеты. Нет, куда? Да он четко в него, смотри, он дымит прям четко с него. Ужас. Для того, щоб двіжуха торкнулася кожного російського окупанта, я закликаю вас негайно задонатити на Русоріз. Реквізити є в описі. Закинь 2 гривні на Росоріз, а ще краще оформи постійну підписку на донат. Тому що тільки систематична робота звільнить нашу країну від окупанта. Ну і оскільки сьогодні неділя, куди ж без розіграшу? Ми розіграємо одразу 2 лоти за донат від 300 гривень на банку, яка є в описі до цього відео. Перше місце – це ніж від Назара Коровая, чудовий кершав із механізмом автоматичного відкривання. За друге місце є артбук до гри Stalker 2 від видавництва Мальопус. Він дуже крутий, дуже гарний і якісний. Розіграш триває до завтра, до 10 години ранку, тому поспішайте, часу не так вже і багато. Про переможців я повідомлю у себе у телеграм-каналі, тому рекомендую вам на нього підписатися. Посилання на нього теж є в описі. Зараз росіянам не вдається відпочивати не лише на території тимчасово окупованого Криму, а й на території самої Російської Федерації на узбережжі Чорного моря. У Геленджику, там поруч є резиденція Владимира Путіна, закрили усі пляжі. Геленджик, 8 августа. Абсолютно пустые пляжи. Закрыли вход на пляж. Везде пляжи закрыты. От центра прям вот все закрыто. Причиною закриття пляжів стала активна робота Сил безпеки та оборони України. Зокрема, СБС знищили дивізіон С-400, це він так красиво вибухав. Ну і а вже ж прилітало по російських танкерах та суховантажах. Раніше ми із вами могли спостерігати, як росіяни тікають із тимчасово окупованого Криму, тому що там складна логістика і постійні вибухи. Тепер росіяни тікають із території самої так званої Росії. Короче, мы походу едем домой. Опять сбили. Уже в нашей стороне. Мы все это видели. Как-то очень страшно.
Українські атаки на південні регіони так званої Росії, на її портову інфраструктуру – це відповідь на російську агресію і на російські удари по українській портовій інфраструктурі. Росіяни створили для нашої економіки зараз серйозні проблеми, бо ми не можемо експортувати зернові через Чорне море і одночасно, до речі, іще через Польщу. Звісно, це серйозні збитки для нашої економіки, але принаймні зараз нам є чим відповідати, атакуючи російську портову інфраструктуру та кораблі і буквально паралізувавши її експорт. Проте усе одно найбільш кровожерливі російські пропагандисти вимагають і далі блокувати Одещину. И очень рассчитываю на то, что ничего у партии мира не получится. И транспортная блокада черноморских портов Украины сохранится как минимум на месяц, полтора-два. У 2022 і 2023, і не тільки роках росіяни могли блокувати наш експорт через Чорне море, а ми не могли заблокувати російський. Та зараз усе змінилося. Так уже случилось, что экспорт сдулся. Особенно в последние 10 дней он просто в 3 раза обвалился. Найбільш болючим для росіян став обвал експорту зернових, так само, як і у нас насправді. За попередніми даними, у російських окупантів приблизно на третину обвалився експорт у порівнянні із минулим роком, і він зараз на найнижчих показниках за останні років 5, якщо не більше. Главная, основная причина – это коллапсы в портах с отгрузками. Встал у нас Азовский бассейн 3 с лишним недели тому назад, вообще встал. То есть отгрузки прекратились после атаки украинских дронов на эти суда, и там все встало, отгрузок нет. А это очень существенный кусок, это четверть экспортных отгрузок. Чи боляче Україні від російських атак на портову інфраструктуру та судна? Безперечно, це створило нам серйозні проблеми. Проте росіяни самі також відкрили скриньку Пандори. Это не просто кризис, это прямой путь к катастрофе. Я же говорю, закончится тем, что мы просто не посеем осенью, ну и что будет у нас со следующим урожаем? До речі, окрім проблем із експортом зернових, у росіян зараз з'явилися проблеми і з експортом нафти. Відвантаження із порту Новоросійська впали приблизно удвічі. Они воюют по науке, они фактически осуществляют англосаксонскую воздушный натиск, как на Германию. Зараз Україна та так звана Росія обмінюються ударами по портовій інфраструктурі та суднах у Чорному морі. Але є іще одна сторона, яка від цього страждає – це Туреччина. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що Анкара закликала Україну та Росію запровадити мораторій на удари по торговельних суднах у Чорному морі. В українців вже була відповідна пропозиція, ми передали її нашим російським колегам і чекаємо на відповідь, зазначив він, що означає, що Україна ініціювала морське перемир'я. І зараз м'яч на стороні росіян. Ми звернулися до обох сторін із закликом створити механізм оголошення мораторію в цьому питанні. Українці вже мали такий запит. Ми передали це і нашим російським колегам. Чекаємо на їхню відповідь. Я можу помилятися, та не думаю, що росіяни на це погодяться. Хоча у них у самих дуже великі проблеми зараз із економікою. За даними аналітиків, більше ніж 75% російських регіонів стали біднішими за час повномасштабного вторгнення. Доходи бюджетів 65 з 85 регіонів за підсумками 2025 року стали нижчими, аніж у 2021-му. Загалом мало не у всіх російських регіонах є серйозний дефіцит бюджету, через що там змушені скорочувати видатки на соціалку, передусім на освіту та медицину. Разом із атаками на мережу Wildberries погіршилося становище багатьох бізнесів всередині так званої Росії. Бизнес и так находится в таком состоянии, что уже наладан многие дышат. Проте Владіміра Путіна це мало хвилює. Йому, в принципі, байдуже, що буде із російським бізнесом та із самими росіянами. Він хоче продовжувати війну, тому і далі вірить у те, що ситуація цілком стабільна. Что состояние отечественной экономики, отраслей экономики, ее ключевых отраслей устойчивое.
Російська Федерація не демонструє жодної ознаки готовності припинити або призупинити війну проти України. Росіяни налаштовані і далі атакувати і знищувати нашу державу. І саме тому ми повинні сьогодні бути об'єднані. Саме тому, я знову про це скажу, у нас має відбуватися комунікація, діалог між владою та громадянським суспільством. Але ви самі знаєте, що у нас зараз. Учора був вже 24-й день безперервних протестів проти відставки Михайла Федорова. Люди вийшли у Києві, у Львові, у Харкові, у Черкасах, у багатьох інших українських містах, а у Івано-Франківську була протестна хода. Ветеран Дмитро Козятинський анонсує наступну велику акцію протесту у п'ятницю, 14 серпня о 19-й на площі Франка у Києві. Один Михайло є, тепер потрібен друг. Вечорами кожен день українці продовжують збиратися у різних містах, тому що їх не чують, і нічого хорошого у цьому немає. А для того, щоб більше росіян ставали хорошими, щоб було захищене наше небо більше, щоб наші воїни поверталися живими, завдяки вам вони за минулу добу отримали іще 50 FPV і багато різного майна за останній час. Бажаємо знову. На зв'язку підрозділ Прайм. Сьогодні хотів би висловити щиру вдячність спільноті Стерненка та особисто пану Сергію за 2 високоякісні комплекси керування зенітними дронами. Ваша допомога вже довгий час дає можливість нашим та заміжним підрозділам берегти життя та допомагати нашій піхоті в протидії розвідувальним та ударним БПЛА противника. Перший батальйон 40-ї бригади морської піхоти дякує спільноті Стерненка за наданий ретранслятор компанії Равлінг. Кожна гривня наближає нашу перемогу. Слава Україні! Батальйон безпілотних систем «Шершні Довбуша» 68-ї окремої аеромобільної бригади дякує спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу. А саме 50 дронів та 100 акумуляторів для дронів. Закинь 2 гривні на Росторіз, а ще краще оформи постійну підписку на донат. Тому що тільки систематична робота звільнить нашу країну від окупанта. Бажаю міцного здоров'я. На зв'язку К2. Сьогоднішнє наше відеозвернення адресоване чисельній спільноті Сергія Стерненка. Панове, дякуємо вам за кількісну, головне якісну підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні! Спільнота, Сергій, бажаю здоров'я. На зв'язку 42-га окрема механізована бригада і її славнозвісний батальйон Перун. Сьогодні хочемо подякувати вам за донати, завдяки яким придбали та отримали цей чудовий ретранслятор, за допомогою якого продовжимо карати мальчиків в трусиках і всю ту наволоч, яка зараз є на Новопавлівському напрямку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава, дорогі друзі! Україна прагне миру понад усе. Але російські виродки, окупанти, агресори не бажають зупинятися. Вони хочуть продовжувати війну, щоб вони заплатили якнайвищу ціну і щоб війна завершилася якомога швидше. Будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.